Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Не відкладайте свій виїзд із Криму. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров рекомендує громадянам Росії, які незаконно перебувають на півострові, невідкладно його залишити. Таке звернення він розмістив у своєму телеграм-каналі після чергової атаки на Керченський міст, яку завдали українські силовики. Тож на чому наголошує голова Меджлісу у зверненні до росіян? Чи спостерігається виїзд із Криму після вибуху на Керченському мосту? І що буде з російськими громадянами у Криму під час та після деокупації півострова? Про все це у нашій сьогоднішній програмі. Тема дня. 3 червня Служба безпеки України заявила про успішний підрив опор Керченського мосту, який з'єднує Росію із територією окупованого Криму. У відомстві повідомили, що операція тривала кілька місяців. Агенти замінували опори і в ніч проти 3 червня, після 4 ранку, було активовано перший вибуховий пристрій. Російські медіа писали про збиття системою ППО українського дрона над Керченським мостом близько 6 ранку 3 червня. Повідомлялося, що уламки БПЛА впали на дорогу, а міст закривали на 3 години. Пізніше цього ж дня на Керченському мосту знову перекривали рух автотранспорту. Голова СБУ Василь Малюк зазначив, що українські силовики вже двічі вражали цей міст – у 2022 та 2023 роках. Цього разу операцію здійснили під водою. Очільник СБУ наголосив, що ця споруда – це абсолютно законна ціль, особливо з огляду на те, що Росія використала її як логістичну артерію для постачання своїх військ. Наступного дня прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, що напередодні біля Керченського мосту справді пролунав вибух. Але пошкоджень, за його словами, не було і міст працює. Рефат Чубаров звернувся до росіян, які оселилися в Криму ще з початку окупації і по сьогоднішній день, а також тих, хто перебувають там як туристи. Голова Меджлісу зазначив, що незаконно збудований міст буде знесено, і тоді громадяни Росії можуть опинитися у своєрідному мішку. Тож закликав їх якомога швидше залишити півострів. І далі про це докладніше будемо говорити з головою Меджлісу кримськотатарського народу. Пан Рефат Чубаров зараз з нами на зв'язку. Рефате ага, вітаю вас. Доброго дня всім. І, по-перше, дозвольте вас привітати зі святом Курбан-Байрам. Знаємо, що для мусульман це такий визначний сьогодні день, і тому, звісно, з цього починаємо, але повернімося до нашої головної теми. За вашими даними, чи спостерігаються наразі якісь настрої щодо виїзду з Криму, зокрема серед росіян, які там незаконно перебувають? Ні, ми поки що не примітили якісь тенденції, які би говорили про те, що ті росіяни, які за 11 років окупації Криму незаконно поселилися в Криму, а вони всі, хто поселився в Криму, там живуть незаконно, мається на увазі 27 лютого 2014 року, ми не бачимо, щоб вони би покидали Крим. Але після тих вибухів, які днями відбулися, підривів мосту, експерти говорять про деяке зменшення тих, хто в'їжджав до Криму на відпочинок. І от частина росіян, які планували влітку поїхати до Криму, вони налякані тим, що на території окупованого півострову відбуваються удари по російських військових об'єктах. Отже, якась частина, але це теж дуже важко виміряти, який це відсоток, але це помітно по пабліках різних, коли люди оголошують, що вони не будуть в'їжджати до Криму, хоча планували. Я хочу сказати, що у цій війні люди звикають до тих ризиків, загроз, які виникають, скажімо, у серпні 2022 року, коли вперше були здійснені підриви мосту Керченського, от тоді була помітна тенденція
коли одразу впав попит на нерухомість в Криму і з'явилися більшість, ніж звичайно, оголошення щодо продажу нерухомості. Це було тоді, коли були нанесені удари по військовому аеродрому Новофедерівці в Саках, це було в серпні, а потім вже пізніше, коли були підриви Керченського мосту. Зараз здається, що вони звикли до таких подій, поки вони не стали системними. Здається, що відтоку чи виїзду росіян з Криму відбуватися не буде. Але тим не менш ми вирішили, що нам треба їх попереджувати, бо все одне таке станеться, що їм прийдеться терміново покидати нашу землю. І тому от з'явилося це звернення, що, бачите, рано чи пізно міст буде знесено. І тому думайте зараз і краще виїжджайте. Так, і от тому я і запитувала у вас, що чи не насторожує взагалі-то це громадян Росії, які незаконно там перебувають, що українські сили вже не вперше, власне, атакують Керченський міст, це лише... Якщо ми говоримо про сам міст, то тричі за даними СБУ, так, але ж ми знаємо, що час від часу спалахують і військові об'єкти на території півострова, і більше того, якби сили оборони відверто говорять, що це законні цілі, і це зрозуміло, тому що це сили російської армії, які там розміщені. Тобто для того, щоб все ж таки ця тенденція з'явилася, на вашу думку, потрібно, щоб такі атаки стали більш системними і масовими? І не тільки в Криму, і, можливо, не стільки в Криму. Оці удари по воєнних аеродромах на території самої Росії, оці 4 аеродрома в Іркутській області, десь там в Архангельській області, здається, в Івановській області, і такі катастрофічні для російської армії втрати стратегічної авіації, вони для тієї частини російського суспільства, яке здатне думати, аналізувати, воно продемонструвало, що українці здатні на асиметричні удари. І от ця частина суспільства, якщо таких ударів буде більше, вони обов'язково з цього будуть визначати свою поведінку. Наші наглядачі в Криму повідомляли, що одразу після того, як стався вибух біля однієї з опор Керченського мосту, росіяни поспішно стали розгортати військові сили на узбережжі Кримському. І одразу пішла інформація, що росіяни готуються відбивати десант українських військових. Тобто тут можна різне, скажімо так, по-різному це оцінювати, але от збільшення таких асиметричних ударів, воно буде дисбалансувати, дестабілізувати і очікування російських військових на території Криму. А для нас найголовніше, щоб от ті майже 1 мільйон громадян Росії, які незаконно поселилися за 11 років окупації Криму, щоб вони почали виїжджати. І якщо цей процес розпочнеться, його вже не можна буде зупинити. І це буде одним із таких, знаєте, психологічних чинників, які будуть послабляти можливості Росії утримувати і далі Крим під своїм контролем. Рефат Ага, я думаю, тут варто наголосити також, що це стосується саме громадян Росії, які незаконно перебувають у Криму, а не кримчан, які були змушені отримати російські паспорти під час окупації. Це важливий момент, тому що російська пропаганда може залякувати якраз тим, що Україна проведе деокупацію, будуть якісь там репресії і так далі. Як цю інформацію сприймати кримчанам?
Я вам дуже дякую за це ваше уточнення. Це дуже важливо, бо російська пропаганда намагається спекулювати на всіх наших, скажімо, підходах, які абсолютно спираються на міжнародне право. Мова йде про тих людей, а вони абсолютно більшістю є громадяни Росії, які поселилися в Криму з 27 лютого 2014 року. Чому 27 лютого? Бо Європейський суд з питань прав людини схвалив рішення, за яким саме Російська Федерація забезпечує ефективний контроль над Кримом з 27 лютого. Вона захопила тоді Крим і виставила повсюду своїх військових і заблокувала перешийок і таке все інше. І тут мова тут і не йде і про етнічний вимір. Я бачу, як російська пропаганда розкручує наші заяви і каже, от Меджліс за те, щоб здійснити етнічні чистки в Криму і виселити всіх етнічних росіян. Хоча вони дуже добре розуміють, що ми говоримо про тих людей, і в першу чергу громадян Росії, бо це абсолютно вони поселилися в Криму, ті, які поселилися незаконно. Що стосується мешканців Криму, кримських татар, етнічних українців, етнічних росіян та будь-кого за етнічною ознакою, які жили в Криму і живуть, які жили до окупації Російської Федерації і живуть сьогодні, зрозуміло, що не про них йде мова, але серед них теж є колаборанти. Серед них теж є колаборанти. І тут українська держава до кожної людини, яка здійснювала дії, що підлягають під оцінку колаборації з окупантами, вона буде підходити на основі власного законодавства. Ну, по-перше, тобто, вже є відповідний закон. Ми знаємо, що до тих територій, які вже деокуповані, він застосовується. А по-друге, що готуються окремі механізми, які можуть бути застосовані саме щодо масових таких явищ. Оцінки абсолютно цієї так, діяльності. абсолютно так. І тому, коли знову я просто дуже вже тоді спрощено хочу говорити, ми закликаємо всіх, хто незаконно поселився в Криму, період, а це ті, хто поселився за час окупації, щоб вони самі покинули Крим. А інше зрозуміло, що вони залишаються в Криму, Крим буде звільнений, суверенітет України буде відновлений, і люди будуть далі будувати своє благополучне життя в Криму. Ви також, Рефате Ага, у своєму зверненні наголосили, що російські військові можуть використати своїх же громадян як живий щит для власного порятунку. А якщо говорити зараз про загрози для всього населення Криму, незалежно від того, ми знаємо, що Росії, в принципі, не цікаво, чи це її громадяни, чи це інші громадяни, чи приїжджі росіяни, чи корінні місцеві жителі. Які загрози можуть бути, якщо бойові дії перейдуть на півострів? Я думаю, що я тут нікому не відкривав очі і нічого не сказав такого, що люди не знали. Хай всі згадають інтерв'ю очільника країни-агресора, диктатора Путіна. Це відбувалося саме в ті дні, коли російські війська захоплювали Крим. Він давав таке велике інтерв'ю і там сказав сам про те, що ми поставимо людей перед нашими військами, і хай ті, хто буде протистояти нам, подумають, як вони будуть стріляти в цих людей. Тобто цей метод, він був озвучений диктатором Путіном, і те, що вони так будуть робити при звільненні будь-яких окупованих територій України, в тому числі Криму, у нас немає жодних сумнівів, бо якщо вони зрозуміли, що будуть обороняти ці території. Я дуже сподіваюся, що до цього не дійде, і вони просто побіжуть з тих територій. І те, що зараз відбувається, власне, на території материкової Росії, теж дає нам моральне право попереджувати людей, що саме так і відбуватиметься. Скажімо, от ті підриви мостів, які відбулися
минулому тижні в деяких областях Росії, скажімо, Брянській області, коли міст впав на потяг, який їхав, там загинули декілька пасажирів, в тому числі дитина. Всі експерти стверджують і показують на те, що це були дії російських спецслужб. І тут одразу згадують підриви домів в Москві, коли Путін приходив до влади, гексоген, та цукор і все таке інше. Я думаю, що ваші глядачі старшого віку, вони дуже добре пам'ятають ці провокації, які допомогли Путіну прийти до власті ціною вбивства сотень власних громадян. І тому, якщо їм кинути людей перед своїх військ, їм нічого це не вартить, і вони це будуть робити. Рефат Ага, якщо спрогнозувати, що Керченський міст буде знищений, а також сполучення між Херсонщиною, окупованою частиною Херсонщини та Кримом, як ви вважаєте, чи змусить це Росію піти з Криму, чи вона буде боротися до нього до останнього? Що я маю на увазі? Тобто, чи означають отакі військові кроки, військова деокупація або кроки у напрямку деокупації, чи дорівнює це політичній деокупації, на вашу думку? Історія показує, що жодному, хто захоплював Крим і намагався його відстояти, не вдавалося це зробити. І я впевнений, що так буде і в цій російсько-українській війні. Ну, дивіться, Чорне море вже, Чорноморський флот Росії, він вже не відіграє тієї ролі, яка йому відводилася на початку війни. Проще кажучи, він вже не контролює Чорноморський флот Росії, Чорне море, і з боку моря вже захисту для російських військ в окупованому Криму немає. Вони дійсно зараз дуже активізували оці попередній рік відновлення дороги Суходолу по захопленій території Запорізької, Херсонської і залізницю, області. І автодороги там розвивають. Да, і залізницю, і автодорогу. І вони це роблять як альтернативу мосту, якщо він буде знесений. Але всі знають, що настільки вразлива ця дорога, бо вона також буде обстрілюватися і артилерією, і іншими засобами Збройних сил України. І Крим таким чином, який втратить комунікації, і логістика буде порушена, російським військам там не вдасться ефективно його боронити, і вони в кінці кінців змушені будуть відійти з цієї території. І останнє запитання по цій темі. Рефат Ага, скажіть, будь ласка, а ті росіяни, які зараз не вийдуть з Криму, які не дослухаються до вашого звернення, чи з чим вони можуть стикнутися після деокупації? Я, можливо, зараз скажу такі речі, які не всі зрозуміють, але тут велика відповідальність українських політиків. Ми маємо так удосконалити власне законодавство, щоб після звільнення наших українських територій у нас не виникали ситуації, які можуть для української держави викликати інші такі негаразди. І я це говорю для того, що люди, які незаконно поселилися, вони мають обов'язково покинути, якщо ні, вони мають бути видворені українською державою. Хоча б з однієї причини. Рівень ненависті в українському суспільстві і виправданої ненависті. Дивіться, я зараз вам даю інтерв'ю, як і ви, і багато інших людей сьогодні вночі абсолютно не спав, бо ми всі були під шаленою атакою російських ракет і дронів. А що говорити про
тих десятків тисяч родин, де є загиблі члени родин, наші військові, діти, старші люди. І на звільнених територіях жоден громадянин Росії, який поселився, знаючи, що ця крадена земля, що вона була окупована, і що він сподівався, що це залишиться нібито в складі Російської держави, і тому він там поселився. І якщо хтось з них подумає, що він може далі жити спокійно вже у звільненому Криму або іншій території у складі Української держави, я думаю, що ці люди дуже помиляються. Їх звідти просто фізично викинуть українці, бо їм цього вже ніхто не простить. Рефате Агай, останнє до вас запитання. Сьогодні, 6 червня, мусульмани відзначають одне з головних своїх свят – це Курбан-Байрам або свято жертвоприношення. І це свято означає закінчення хаджу, тобто паломництва до Мекки. І в Києві, що важливо, цього року святкування проходить за давніми традиціями кримських татар. Останнє запитання по цій темі. Чому саме такі традиції обрали цього разу і як це відбувається і буде відбуватися? Дивіться, Курбан-Байрам – це для всіх, і не тільки для кримських татар, це уособлення, я маю на увазі для всіх мусульман, це уособлення віри, самопожертви, милосердя. Але для нас, кримських татар, одночасно це свято Курбан-Байрам, як і Ороза-Байрам, це також є важливим чинником збереження нашої національної ідентичності, мови, культури. Завдяки цим світам, бо і радянська влада не наважувалася їх заборонити абсолютно, хоча дуже багато було перешкод. І кримські татари збереглися. І вже 12-й рік, як кримсько-татарський народ знову розділений. Народ живе на своїй землі, але в окупованому Криму, в режимі окупації. Тисячі людей були вимушені покинути свої домівки, живуть на материковій Україні, в різних інших країнах. І для нас дуже важливо, щоб в наших дітях, в наших онуках зберігалося відчуття належності до єдиної кримсько-татарської родини. І дійсно цього року Духовне управління мусульман Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, ми в співпраці продумали і сьогодні тут проводимо велику таку програму, яка в першу чергу вона спрямована на наших дітей. І зараз оці заходи святкові, вони проводяться не тільки в Києві, а в багатьох місцях материкової України. Дякую вам. Дякую, що сьогодні знайшли можливість до нас долучитися. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих нею територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.